Організація ведення власного бізнесу – це справа не з легких, однак цілком реальна. Будь-який бізнес розпочинається із реєстрації, отримання різних дозволів, ліцензій, реєстрації при необхідності касового апарата. Оформлення державної реєстрації юридичної особи або фізичної особи-підприємця проводиться в державного реєстратора. Власне, як розпочати підприємницьку діяльність, яку систему оподаткування обрати, про це сьогодні поговоримо з заступником начальника управління, начальником відділу адміністрування податків з громадян та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, та податку на доходи фізичних осіб управління адміністрування фізичних осіб Оксаною Жураківською. Вітаю, пані Оксано. Ну, давайте розпочнемо з того, з якого віку фізична особа може розпочати займатися бізнесом, та що для цього потрібно і чи важка процедура реєстрації? Доброго дня. Я хочу сказати, що зареєструватися суб'єктом підприємницької діяльності на сьогоднішній день не є важко. Перш за все, фізична особа повинна визначитися з видами діяльності, якими вона хоче займатися. Значить, фізичні особи, які досягли 18-річного віку, мають право реєструватися суб'єктами підприємницької діяльності. Щоправда, закон також дозволяє громадянам, які досягли 16-річного віку, реєструватися суб'єктами підприємницької діяльності, але тільки з письмової згоди батьків. Що необхідно? Для реєстрації фізичної особи-підприємцю необхідно звернутися до державного реєстратора із заявою, в якій необхідно зазначити коди видів економічної діяльності, котрими хоче займатися суб'єкт підприємницької діяльності. Ну, наступний момент такий, що потім необхідно визначитися системою оподаткування, на якій хоче перебувати фізична особа-підприємець. Ну і за бажанням підприємець може відкрити рахунок в установах банку. Хочу зазначити, що 17 травня цього року Міністерством цифрової трансформації введено в дію автоматичну реєстрацію фізичної особи-підприємства. І це суттєво спростить реєстрацію фізичної особи-підприємця, тому що це буде займати в автоматичному режимі в межах 2 хвилин. Тобто, якщо є додаток «Дія», ми собі можемо реєструватися, якщо не звертаючись до державного реєстратора. Якраз на цьому хотіла би зупинитись трішки, як ставати от на облік і про вибір цієї системи оподаткування, яку ви сказали. Після внесення відомості щодо реєстрації фізичної особи-підприємця, такі відомості в електронному режимі передаються на центральному рівні до органів Державної податкової служби. Працівники органів Державної податкової служби опрацьовують такі відомості, і суб'єкти підприємницької діяльності беруться на облік податковими органами в день надходження таких відомостей. Що стосується фізичних осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, це, зокрема, можуть бути нотаріуси, адвокати чи арбітражні керуючі, то такі фізичні особи зобов'язані подати до податкового органу заяву за формою 5 ОПП, і документ, який підтверджує їхнє право щодо займання такої незалежної професійної діяльності. І аж в такому разі вони будуть взяті на облік як платники податків. Після того, коли фізична особа стала на облік, вона вибирає систему оподаткування, так? Які існують і детальніше? Значить, існує дві системи оподаткування – загальна система оподаткування та спрощена. Всі платники, які не написали заяву на спрощену систему оподаткування, перебувають на загальній системі оподаткування. На загальній системі оподаткування фізичні особи, підприємці сплачують наступні податки. Це податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, акцизний податок у разі реалізації підакцизної продукції. Платники можуть бути платниками податку на додану вартість у разі, якщо вони мають бажання зареєструватися платниками податку на додану вартість, або в них є обов'язок реєстрації платника податку на додану вартість. Можуть бути також платниками інших податків. Це, зокрема, може бути екологічний податок, рентна плата, туристичний збір, збір за паркування транспортних засобів. Підприємці, котрі перебувають на загальній системі оподаткування, вони звітують до податкових органів раз у рік. Підприємці, які провадять фізичні особи підприємці, також підприємці, котрі провадять незалежну професійну діяльність, зобов'язані вести книгу обліку доходів і витрат. При цьому обов'язково мати документи про походження товару, документальне підтвердження таких витрат.
Значить, я вже говорила, що платники, фізичні особи-підприємці мають право перебувати платниками податку на додану вартість. І сама реєстрація платників податку на додану вартість, умови передбачені розділом 5 Податкового кодексу України. Згідно статті 177 Податкового кодексу, об'єктом оподаткування доходів суб'єктів підприємницької діяльності, котрі перебувають на загальній системі оподаткування, є їхня виручка у грошовій чи негрошовій формі за мінусом документально підтверджених витрат, які вони відображають в своїй податковій декларації. Хочу зазначити, що суб'єкти господарської діяльності, котрі перебувають на загальній системі оподаткування і здійснюють розрахункові операції за готівку, зобов'язані їх здійснювати через реєстратор розрахункових операцій або через програмні РРО. Я хотіла би ще зупинитися на тому, чи потрібні ці реєстратори розрахункових операцій для підприємців, які перебувають на спрощеній системі, бо ви за неї зазначали. І що це за така система, так? Фізична особа, суб'єкт підприємницької діяльності, може обрати спрощену систему оподаткування, якщо вона підпадає під норми Податкового кодексу, які дозволяють застосовувати спрощену систему оподаткування. Розрізняють 4 групи спрощеної системи оподаткування. Перша група – це суб'єкти підприємницької діяльності, котрі не використовують працю найманих працівників, котрі здійснюють реалізацію товарів виключно на ринках та або надають побутові послуги населенню. Ну, побутові послуги чітко передбачено, є 40 видів побутових послуг населення, вони є передбачені податковим кодексом. Це, зокрема, перукарські послуги, ритуальні послуги, послуги по домашніх хатніх робітниць, ну і тому подібне. Такого роду послуги. Крім того, дохід від надання таких послуг не повинен перевищувати 167 мінімальних заробітних плат. У 2021 році це складає 1 200 000 гривень. Друга група – це фізичні особи-підприємці, які надають послуги, в тому числі побутові, платникам єдиного податку або населенню. Також здійснюють виробництво чи реалізацію продукції, а також надають послуги в сфері ресторану бізнесу. Такі суб'єкти підприємницької діяльності вже мають право використовувати працю найманих працівників, але не більше як 10 осіб. Також їхній обсяг виручки від реалізації їхньої діяльності не може перевищувати 834 мінімальних заробітних плат. У 2021 році це є 5 400 000 гривень. У третій групі суб'єкти підприємницької діяльності вже не мають обмеження щодо кількості найманих працівників, і їхній обсяг виручки від реалізації складає не більше як 1167 мінімальних заробітних плат. Цього року, в 2021 році, це є сума 7 200 000 гривень. При цьому хочу зазначити, що в третій групі обов'язково перебувають суб'єкти підприємницької діяльності, котрі здійснюють діяльність з продажу ювелірних виробів, а також фізичні особи-підприємці, які надають посередницькі послуги з купівлі, продажу та оренди та оцінювання нерухомого майна. Також є четверта група платників єдиного податку. Це фізичні особи, сільськогосподарські товаровиробники, котрі здійснюють свою діяльність у межах створення фермерського господарства. І також мають мати певні умови, коли можна використовувати четверту групу. Зокрема, це перше, вони здійснюють виключно вирощування від годівлю сільськогосподарської продукції, власного виробництва, а також переробки. Слідуючий момент, вони провадять свою господарську діяльність за своєю податковою адресою, вони не мають права використовувати найманих працівників, при цьому вони можуть залучати до своєї діяльності тільки членів сім'ї цього фермерського господарства, і вони мають право мати земельну ділянку не менше як 2 гектари і не більше як 20 гектарів. Я би хотіла уточнити, чи є якісь обмеження, хто не може бути платником єдиного податку? Перш за все, не може бути платником єдиного податку фізична особа-підприємець, яка при подачі заяви про обрання спрощеної системи оподаткування має в наявності податковий борг. Також не можуть займатися підприємницькою діяльністю на спрощеній системі оподаткування це нерезиденти, суб'єкти підприємницької діяльності, котрі здійснюють реалізацію підакцизної продукції,
значить, також обмін іноземної валюти, видобуток, реалізацію корисних копалин. У разі, якщо здають в оренду земельні ділянки понад 20 сотих, також житлові приміщення понад 400 квадратних метрів та комерційні приміщення понад 900 квадратних метрів, котрі здійснюють діяльність у сфері фінансового посередництва, крім діяльності у сфері страхування, управління підприємствами, діяльність надання послуг пошти, крім кур'єрської пошти, також реалізація виробів антикваріату, ну тощо. А чи існують якісь особливості реєстрації платником єдиного податку? У разі, якщо при реєстрації суб'єкт підприємницької діяльності в державного реєстратора має право подати заяву про вибір спрощеної системи оподаткування. У разі, якщо він таку заяву не подав і не обрав систему оподаткування, він має право таку заяву подати до органів Державної податкової служби. У разі, якщо платник хоче обрати першу чи другу групу єдиного податку, йому необхідно подати заяву до кінця завершення місяця, в якому відбулася державна реєстрація, і він буде мати право перебувати на спрощеній системі з першого числа наступного місяця з дня державної реєстрації. У разі, якщо платник бажає обрати третю групу спрощеної системи оподаткування, він зобов'язаний на протязі 10 днів подати таку заяву до органів Державної податкової служби, і буде рахуватися підприємцем в третій групі з дня державної реєстрації. Що стосується платників єдиного податку четвертої групи, то їм також необхідно подати заяву до закінчення місяця, в якому відбулася державна реєстрація суб'єкта підприємницької діяльності. І він також буде рахуватися платником єдиного податку четвертої групи з дня державної реєстрації. Хочу уточнити, якщо я правильно зрозуміла, якщо підприємець під час реєстрації так не подає заяву на спрощену систему, автоматично він попадає на загальну систему оподаткування. Так? Так. Але якщо після того людина так подумала, вибрала, як вона хоче працювати, і от вирішила, що хоче бути спрощенцем, чи можна якось вже звичайно, тоді раз у рік. Суб'єкт підприємницької діяльності може обрати собі спрощену систему оподаткування, але для цього йому необхідно за 15 днів до початку кварталу подати заяву до органів Державної податкової служби, в якій зазначити, в якій групі він хоче перебувати платником єдиного податку. Ви також зазначали, що підприємці, які працюють на загальній системі, повинні використовувати РРО, або реєстратори касових операцій, якщо вони проводять розрахунки за готівку, так? Чи зобов'язані платники єдиного податку застосовувати реєстратори розрахункових операцій, от, власне, ці РРО, які повинні бути для цього умови? Значить, суб'єкти підприємницької діяльності, котрі перебувають на спрощеній системі оподаткування, застосовують реєстратори розрахункових операцій на сьогоднішній день, коли вони здійснюють наступні види діяльності. Це реалізація побутової техніки, яка підлягає гарантійному ремонту. Це є реалізація ювелірних виробів, реалізація лікарських засобів, а також надання медичних послуг в сфері охорони здоров'я. Також у разі, якщо суб'єкти підприємницької діяльності, котрі перебувають на спрощеній системі оподаткування, перевищили обсяг виручки за готівку понад 220 мінімальних заробітних плат, це є 1 320 000 у 2021 році, то вони зобов'язані також використовувати реєстратори розрахункових операцій. У 2022 році усі суб'єкти підприємницької діяльності, котрі перебувають на спрощеній системі оподаткування чи на загальній, зобов'язані використовувати реєстратори розрахункових операцій, коли вони будуть здійснювати роздрібний продаж за готівку. Це не буде стосуватися тільки суб'єктів підприємницької діяльності, котрі будуть перебувати в першій групі. Застосування реєстраторів розрахункових операцій для платників єдиного податку першої групи не передбачено. Якщо у наших глядачів виникають ще якісь питання щодо подання звітності, чи там як вибрати систему оподаткування, куди вони можуть звернутися за консультацією? Об'єкти господарювання, а також і громадяни для отримання консультацій мають право звернутися за телефоном 0800 501 007. Також для самостійного пошуку інформації щодо системи оподаткування, щодо змін в законодавстві, можна зайти на офіційний веб-портал Державної податкової служби у розділ «Загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс». А також можна почерпнути інформацію у соціальних мережах.
Дякую, що ви відповіли на всі мої запитання. Сподіваюся, нашим глядачам стало більш зрозуміло, як відбувається процедура реєстрації та вибору системи оподаткування. Якщо ви все ж таки вирішили стати приватним підприємцем, це дуже добре, але пам'ятайте, що потрібно працювати в рамках закону, і це цілком реально.